Охорона здоров'я. В Швейцарії відмінна система охорони здоров'я, в якій державний та приватний сектори доповнюють один одну. Тут є як державні лікарні, так і приватні клініки чи кабінети. В Женеві ви отримаєте медобслуговування в рамках програми охорони здоров'я мігрантів PSM, лікарень Женевського університету HUG. Медпослуги для біженців. Мережа медобслуговування для біженців охоплює всіх лікарів, приватних або лікарів HUG, до яких ви можете звернутись. Цих лікарів називають лікарями первинної допомоги. Щоб отримати медобслуговування, необхідно мати медичне страхування, яке є обов'язковим у Швейцарії. Після прибуття ви отримаєте картку, що підтверджує ваше медичне страхування. На кожній консультації в HUG або в приватному кабінеті слід пред'являти цю картку, а також посвідку на проживання. Як працює медобслуговування для біженців? В рамках медобслуговування для біженців медсестри PSM здійснюють візити в центрах колективного проживання «Хоспіс Дженераль». Поговоривши з вами, медпрацівник оцінить стан вашого здоров'я, зорієнтує вас та повідомить дані вашого особистого лікаря. Вам слід звертатися саме до цього лікаря, закріпленого за вами, а не до будь-якого іншого спеціаліста. При необхідності ваш лікар може направити вас до одного зі своїх колег-спеціалістів, видавши вам відповідне направлення. На прийом у гінекологів, педіатрів та офтальмологів можна записатися без направлення. Консультації поза мережею медобслуговування для біженців, окрім екстрених випадків, не покриваються медстрахуванням. Їх оплачуєте ви з власної кишені. Пам'ятайте, будь-яку проблему фізичного або психічного здоров'я можна конфіденційно обговорити зі своїм лікарем або медсестрою, які зобов'язані зберігати лікарську таємницю. Як отримати ліки? На будь-який вид ліків потрібен рецепт, не обов'язково підписаний вашим лікарем первинної допомоги. Ліки мають бути придбані в аптеках мережі фармасіон, що позначені відповідною наклейкою на фасаді. Перелік таких аптек можна знайти на сайті Bonjour Genève. Препарати, не призначені лікарем, ви оплачуватимете за власний рахунок. Як отримати стоматологічну та офтальмологічну допомогу? Для цього необхідна додаткова страхова гарантія, що видається за певних умов центром «Хоспіс Дженераль». Для її отримання звертайтеся до свого консультанта «Хоспіс Дженераль». Як діяти у надзвичайній ситуації? Зверніться до вашого лікаря первинної допомоги або медперсоналу центру, де ви мешкаєте. Залежно від ступеню терміновості, вас керують до медичної установи громадським транспортом або на таксі. Не забудьте попросити квитанцію для відшкодування витрат. Швидку допомогу слід викликати лише у надзвичайних ситуаціях, інакше за транспортні послуги доведеться платити самостійно. Які медичні витрати оплачуєте ви самостійно? Якщо ви не є фінансово незалежними, ваші медичні витрати оплачує та контролює «Хоспіс Дженераль». Після отримання рахунку за лікування не оплачуйте його, а передайте вашому консультанту «Хоспіс Дженераль». Увага! За неявку та запізнення на прийом стягується плата, тому завчасно попередьте лікаря, щонайменше за 24 години. У разі нещасного випадку та непрацездатності ваші рахунки також покриваються медичним страхуванням. Для активації такого покриття слід заповнити декларацію про нещасний випадок. Якщо ви найманий працівник, витрати на лікування відшкодовує страхування від нещасного випадку з боку працедавця. Ласкаво просимо в Женеву. Ми тут, щоб вас підтримати.